Адже Арсенал... Перший вибір Арсенал говорить як він пробував. Як він поїхав в Україну презентувати український переклад свого останнього роману, який називається «Майстерня Диявола». І завтра ми вас всіх запрошуємо на четвертий дня на презентацію цього роману. Сьогодні ж ми не будемо говорити про роман, а будемо говорити про чеський антиграф. І, власне, як Топо в одній зі своїх цитат сказав, що новітня чеська література почалася у 42-му році із діяльності літературного угрупування групи 42 та безпосередньо із чинного її представника Єржі Колаша. Єржі Колаш сказав, що людина доросла лише тоді, коли починає розуміти, що світ – це не лише концентраційний табір. Те, що ти пишеш, має формуватися на найважливішому, а саме на твоєму житті. І саме це був основоположний закон андеграунду. Що ж таке андеграунд, з чого він почався і чим закінчився, ми з вами поговоримо сьогодні. І хоча сам термін чеського андеграунду виник вже набагато пізніше, у 70-х роках, внаслідок широкої діяльності Івана Мартіна Єроуса, проте початки андеграунду можемо знаходити дійсно ще в 40-х роках, за Другої світової війни, у діяльності групи 42. А коли ми сьогоднішню на лекцію, як і мені говорив, що коли він розповідає десь у Берліні чи у Швейцарії про чеський андеграунд, про письменників та художників, які діяли в часи Другої світової війни, чи в часи комунізму, там всі беруться за голову, хапаються за серце, говорять, як так можна, як ці люди могли вижити. І він сказав, що він не знає, як ці процеси будуть сприйматися в Україні, тому що історія України дуже схожа до чеської, і багато в чому вона набагато страшніша, ніж чеська. Так от, 42-й рік, Друга світова війна, і в Чехії починає діяти угрупування 42. Дуже любили і покликалися саме на англосаксонську літературу, зокрема їхніми зразками Еліот, Вітман та інші передні американські та британські поети. Як я вже сказала, про підмін письменником і екологістом цього угрупування був Єржі Колаш. Ми можемо оминути увагу також Дана Ганця, Йозефа Хайнара, Івана Блатного, які посередні з його угрупування. Це, мабуть, що було одне з останніх угрупування, якого був свій теоретик. Тобто критик, який освітлював основні принципи діяльності цього угрупування та його теоретичні застави. Цим теоретиком був Юрій Павловецький, який написав свого часу статтю, яка називається «Світ, у якому ми живемо», і намагався викласти основні позиції угрупування 42. Поети навколо цього угрупування дуже до реальності, усіх їхніх віршах вони описують абсолютно буденні ситуації, абсолютно приземлене буденне життя, але при цьому його дуже поетизуючи. Наприклад, один із найвідоміших віршів Йозефа Хайнара, який став дуже відомою піснею, пояснює, описує процес, коли маленького хлопчика перший раз привели в перукарню, і його спожуть, і на землю падають кучі. І поет з цієї такої абсолютно буденної ситуації робить надзвичайне дійство і описує потім велику екзистенційну проблему людини, яка намагається описати якісь певні рамки, і як суспільство намагається побороти і зламати те природне, що є в людині. Це угрупування 42 вже активно працювало із графічною поезією, зокрема Єржі Колаш, відомий в першу чергу як автор дуже красивих колажів. Я вам, на жаль, не можу сьогодні показати нічого, але дуже раджу подивитися вдома в інтернеті на колажі Єржі Колаша. І певною мірою до угрупування 42 дуже близько стояв відомий письменник Богдан Грабов, про якого в нас була минулого суботу лекція. Богдан Грабов теж дуже активно працював із колажами. Але на відміну від сюрреалістів, які створювали колажі дуже спонтанно, тобто вони просто поєднували ті речі, які їм зараз спадали на думку, не особливо задумуючись над власним змістом і формою цих колажів, то інші
поезію у формі колажа. Наприклад, він міг взяти список іграшок, які продавалися у магазині, помістити їх в ліву частину листочку, у праву частину листка, він в правій частині листка, він, наприклад, розміщував якийсь углівок зі свого вірша, а в самому кінці міг помістити, наприклад, напис із складовища у книгу, з якого того часу жив. Таким чином, власне, утворювався колаж, чи навіть будувалася якась така колажна поезія. Цей приклад, про який я вам розповіла, це, власне, один із найвідоміших колажів Богоміла Храпала, який називається «Мертвомат». Богоміла Храпала, на минулій лекції ми з вами говорили про те, що він дуже любив збирати розповіді людей. І, власне, всі його твори собі колаж, з тим розповідей, колаж, виконаний цитат, який Богоміла Храпала підслухав по різних проблемах. І під тим якимось програмним твором колажною літерою Богоміла Храпала можна вважати «Янилку». В «Янилці» ми прослуховуємо дві площини. Перша площина – це історія звичайної дівчини Янили, яка досить популярна, але при цьому красива. А з іншого боку, це такий колаж із різних трилогій, з різних розмов, абсолютно звичайних людей. Після обґрунтування 42 виходить нібито новий етап, і цей етап, якщо обґрунтування 42 не всі теоретики літератури відносять саме до андерграунду, проте ніхто не заперечує, що вони були дійсно тими попередниками, на яких покликалися усі письменники чеського андерграунду пізнішого. То наступне покоління, про яке ми будемо говорити, це 50-ті роки Чехословаччини, це часи ДРО комуністичного, мабуть, ті такі найгірші і найсуровіші часи тодішньої Чехословаччини, і утворюється тенція північ. Вони входили в першу чергу екомодні Волоксідали та їхня подруга Гонза Крицарова. Екомодні взагалі стали якимось таким повиром, мабуть, що для всього покоління чеського андерграунду, ми про нього будемо ще дуже багато говорити. Зараз я би, мабуть, попросила Яків, можливо, він нам щось трошки розповість про тенцію північ, оскільки це була саме його ідея про початок розповідь саме війни. No, já bych řekl, že po mnoha letech přemýšlení a to s tou vedencí původ souvisí, že vlastně myslím, že ten to divné slovo underground vlastně byl obrovský pokus žít svobodně v nesvobodě. A já si myslím, že pro mě, stejně jako pro ty význačné postavy básníků a hudebníků, jako byl třeba Bondy, nebo z jiného trošku kraje, to byl třeba Václav Havel. Že mě vždycky fascinovalo, jak tihle lidé dokázali v té nesvobodě žít vlastně po svém. A to vlastně je nejdůležitější pro ten underground. Mám pocit, že proto ten underground je podzemní. Není vlastně věc historická, ale je důležitá strašně moc i dneska. Byli tady samozřejmě zakladatelé, jako byl například Egon Bondy, který už v 50. letech, myslím, že přátelé zejména s Janou Krejcarovou, založil edici Půlnoc. A to byla doba stalinismu, kdy teda za tu činnost ilegální, to znamená, to nebyly třeba snál ozbrojený odpor, ale to bylo rozmnožování poezie v počtu 4 kusů. Tak za to skutečně mohl člověk do vězení, já nevím, třeba na 10-15 let. Já už jsem naštěstí zažil úplně jednou dobu. My jsme dužo bahaťoch hodit rozpovědí, tomu, že mě dužo dobrý čas rozdumuje nad tým, že je také був underground i ještě co za fenomen, to já zrozumím, že underground se vmíní lidej žít vědno v časí povnej nesvobody. I samé це мене найбільше захоплює, саме це мене найбільше вражає, що це люди, які взагалі в цьому феномені, це, власне, вміння цих людей робити те, що їм подобається, в тому часи повної несвободи. І ясна річ, що у цього феномену були свої основоположники, один із них був Егор Войнович, можливо, з трошки іншої галузі, Вацлав
зробити. Я, на щастя, вже не зажив ці часи. Я народився вже трошки в інший час, а це вже трошки по-інше. Ну, власне, покуп Балтара до Солдистовського, так ми, кері сме ten underground provozovali do těch 70. 80. letech. Tak vlastně, když zmíním to ovzduší, tedy ten totality, té jako měkké totality, tak za tu činnost, jak si člověk mohl do vězení třeba na rok, nebo na dva, nebo na tři. Ale to období, o kterém mluvíš, ta edice Půlnoc, bylo pro českou kulturu vlastně dost smrtonosné. To, čemu se říkalo vítr z východu nebo mráz z Moskvy, vlastně zmrazili tu českou kulturu, nebo jestli chcete československou kulturu na desetiletí. A vlastně ten zmrazující dech je cítit pořád, teďka jakoby s novou silou. A já jsem měl před nějakými 5-10 lety pocit, že o tom undergroundu budu mluvit jako o relikvii, že to bude vybuzení něco jako mamu. Ale co jsem se podivoval, že jsme velice rychle převzali z ruštiny to slovo samizda. Pokud tomu dobře rozumím, to slovo samizda znamená sami zdáli, sami jsme si vyrobili. A teďka já jsem četl, promiň, že tak skáču, já jsem chalko. Já se vám svěřím s velkým čtenářským zážitkem. Je to román Ludmily Ulické, ruské spisovatelky, který se jmenuje Zelený stán. Přesně to někdo? Jak je to vás možno? Cože? Почати з контексту, то ми люди, які намагалися щось робити в андерграунді в 70-х-80-х роках, теж відчували певну атмосферу безпроботи, але це була абсолютно інша, ніж було тоді в 50-х роках. В 50-х роках була дуже напружена, навіть якась така смертоносна атмосфера. Ми називали цифри вітря зі Сходу, або ж морозів з Росії. Це морозений вітер з Росії заморозив абсолютно культурне життя в Чехословаччині. Саме в той час починає з'являтися сам віддат, сам піздат, який користував аж до часів, власне, якоїсь свободи. Насправді, коли їхав кілька років тому, я вже думав, що буду говорити про амбіант, сам віддат, якийсь певний як проведе якийсь пережиток минулого, але виявляється, що всі ці питання дуже актуальні лишаються і до сьогодні. Я зараз хочу трошки відійти від тему і запитати, чи читали ви роман Людмили Куліцької «Зелений намет»? Já se strašně omlouvám, že mluvím moc dlouho, ale za to, že režisér Břetislav Rybí. Protože já vždycky, když někam přijedu do Prahy, do Brna, do Kyjeva, tak je tam Břetislav Rybí. A já když ho vidím, tak vždycky mluvím k němu. Zapomenu na to, že mi někteří lidé třeba mou bohatou češtinu nerozumí. Já dožu do toho češ, já hovoru takovou rečeně, ale za to vinen Břetislav Rybí, režisér, když se teď v třetím řadu. Тому що коли до я не приїхав, там завжди є Břетислав Рибій, і коли його бачу, то потім говорю, що він з Břетиславом Рибійом і забуваю про те, що я його можливо не розумію. Будемо покращувати. Власне, письменники навколо традиції північ, вони використовували досить рівну поетику. Вони намагалися депоетизувати вірші. Вони намагалися робити поезію з якихось абсолютно звичайних речей. Якщо ви знаєте, наприклад, такого митця Марселя Дюшана, то він брав абсолютно якісь речі по готові і виставляв їх у музеї, наприклад, пісуар. То письмен, поети навколо традиції північ намагалися робити те саме. Вони брали якусь фразу, яку, наприклад, читали десь на афіші, читали в морзі, в якомусь оголошенні чи в газеті, і робили з цього вірші. Наприклад, дуже часто їхні вірші складалися з одного рядка, наприклад, у економіці вірш міг зводитися до фрази «Я сьогодні читав пізно до ночі». Або, наприклад, «Ми любимо президента».
Завжди вмієш, тобто людина розуміє, що це звичайна фраза, але за цією фразою стоїть дуже багато. Але поет покладався на якусь фантазію чужача, що він, власне, подумає те, що цим хотів сказати цей поет. Екон Бонків із Іво Бацидяликом, їх товаришем, власне, в цей час являються авторами двох таких нових, можна сказати, принаймні, для чеської поезії напрямків, які вони назвали «Тотальний реалізм». І Екон Бонків навіть видав збірку, яка так і називається «Тотальний реалізм». Тобто вони, знову ж таки, вона передає, про що я вам говорила, що поезія абсолютно зміщується в площину якоїсь буденності. А Іво Бацидяли більше писав, як він називає, курйозну поезію. У нього прийшла теж думка, яка так називається курйозна поезія. Тобто він намагався описувати якісь дуже курйозні ситуації у своїх віршах, виняті із якогось звичайного життя. Наприклад, щоб вам якось стало зрозуміліше, я прочитаю вам вірш Екона Бонки, який називається «Тюрм». Я сиджу в камері і дивлюся на плакат, прикріплений на протилежній стіні. На цьому плакаті написано, хто сьогодні заступає за знищених вартових. Це наш ударний кулак робітничого класу. Або ж я дивлюся з вікна, а за вікном вежа і небо часом дещо дивно голубе. Абсолютно звичайна ситуація, тобто є в'язаний, який сидить, і в нього більше немає нічого навколо нього, крім плакату. І з цього звичайного плакату йому вдається зробити цілий вірш, і ми можемо, власне, додумати, що ж сталося із цим поетом. Або, наприклад, вірш «Палац», у якого теж абсолютно схожа поетика, цієї такої звичайної буденності. Я одягнувся, прибрався з того недочитаний листок, з'їв рештки їжі, останні руки в руки і підкурив сигарету. Спустився на третій поверх, а потім повернувся. Тобто, як ви бачите, просто поезія абсолютно буденна, така от депоетизована, навіть я би сказала. До того ж, окрім цього, ці автори намагалися детабуїзувати поезію і намагалися дуже активно провокувати у своїх поезіях. Тому вони дуже багато писали вірші про свої сексуальні нетілесні потреби. Наприклад, у Екона Бонків один із, мабуть, найвідоміших його рішень, який потім став піснею відомого гурту «Зеквести кріпа повзаю», що називається «Забор». І це, власне, мумію лиричного героя про те, як його розбирають із забору, як йому погано, тому що в нього забор. Дуже часто в їхніх віршах зустрічаються вулгаризми, якась вулгарна лексика, вони зовсім не цураються. Тобто Екон Бонків написав, здається, віршів 6 про гівно. Ева Тетяна Крицарова дуже любила використовувати писати вірші на якісь сексуальні теми, виконуючи такі сліди, наприклад, фантазію, описи і так далі. Тобто це було абсолютно нормальне вплинення, це повністю вписувалося в їхніх поетів. Дуже ще це вірить. Ще таке назва, що цей пан, цей Екон Бонків, але це був житті. Додається особливо особливо. Я вам також хочу сказати, що цей чоловік Екон Бонків був людиною протилежності. Сам особливо тікав, вже депресивний психопат. Без просто дров, дуже без просто алкоголу. Він сам про себе говорив, що він депресивний психопат, що він п'є багато алкоголю, виживає на хвостку. Бужав останній чекав, він став довгого живота. Все стало агентом СТБ КГБ. І він вже спричу за своє життя не ставав агентом КГБ. А теж недавно, вже декілька тижнів, я працюю в книгові Václава Гадла. Byla tam velmi poutlivá debata, kde bylo asi 100 lidí na téma jeho agentství. Já pracuji v biblioteci Václava Havla, jak kilka týdnů tomu u nás byla dužo velká diskusie, na jakou přišlo blízko 100 lidí, i ta diskusie byla sama na tému agentstva Egona Bonky. Takže když se stal agentem poprvé, bylo to za časů stalinismu, kdy například jeho učitel závisel kalendru komunisti oběsil. A v takové atmosféře strachu a opravdu hororu
když ten policajtům to podepíše, tak kdo to dokáže soudit? Перший раз він став агентом ще в часи сталінізму, коли його вчителя Зариша Каландру повісив, і це такі страшні часи, досить складно, наприклад, не підписати договір про співпрацю, тому що ніхто не знає, що буде далі. Я треба. Jsem v mládí, kterou po dvěmu chodil, vlastně ty básnice, s kterými jsem se kamarádil, považuji za svého učitele. A já vím, že nás to nebudá. A já takhle že mě prostě a jednoduše. Se tento chod zaplete s ďáblem. Odným slovom, jak on bojte vstupit v kus, zaključit do hlavy s ďáblem. Já mám pocit, že každou chvíli bych pod něj mohl dostat vesmírnou facku ze zádu. I on si zdělí, že já budu těch chvíli na mě, který má tedy něho prostě světovou. A ještě poslední věc, jeho osud, jeho život byl plný tajemství a jeho smrt byla strašná, protože on uhořel. Vlastně se sám omylem padl. Z jeho života se nasprávě takový kolikový čud i na něho čekala dobře strašná smrt, tomu, že ten він купив пліжку і якимось випадковим чином просто не потушив цигарку і все сполохнуло їм спутні. Ну, а я власне цілий живот сам толчив потім. Жіт, обсад, а не мусив все старати ту моц, ту дементу, потенту моц, яка з чоловіка діла. Фізла, гердіну, плазня, емігранта. Pořád ten underground jsme vlastně budovali, protože jsme tu moc chtěli ignorovat. Vůbec se není nestane. Já chci сказати, že já все життя хотів жити і творити так, щоб абсолютно не зважати на цю дементну тоталітарну силу, яка була. Тобто тоталітарну силу, яка робить з людини або якогось таємного агента, або емігранта. Вона робить з нього або психа, або героя. Власне, весь час намагалися побудувати свій дисидентський андеграундний світ для того, щоб його не було, щоб не було цієї сили і не зважати. Це були, власне, ці найстрашніші, скажімо, 50 років, але вже наприкінці 50-х років відбувається певне послаблення. І, наприклад, у 1950 році вже виходить теоретична студія Ігора Гайка, яка називається «Американська богема». І вона описує ті процеси, які відбувалися в американській літературі в той час і вперше знайомих чехословацьких читачів із Вітниками. І в тих же самих на початку 60-х років виходить «Вибране із крила». У першу чергу таким якимось основним джерелом літератури про закордоном був відомий журнал «Світова література», «Світова література». І в першу чергу надзвичайний перекладач Ян Забрана. Ян Забрана перекладав російських класиків, тобто класиків срібного віку. І разом з тим перекладав, наприклад, Керуака Гінзберга, перекладав їх дуже чудово. Тому, наприклад, коли у 65-му році, я ще не помиляюся, Гінзберг приїздить у Прагу, то на нього вже чекала підготовлена публіка, тобто в Празі вже було дуже багато людей, які читали його вірші, які нам захоплювалися і які його любили. І свідченням цього, власне, є те, що Гінзберга обрали королем Майалісу, тобто студентським королем на одній зі студентських демонстрацій першого травня в Празі. І студенти його побожнювали. Гінзберг треба написав про це вірші, і вже не в Прага, і в Чехії. Зустрічається не лише в цьому вірші Крал Майалеса, але, наприклад, у вірші Плач та ще кількох інших. Цей візит Гінзберга, ясна річ, пройшов надто гладко, що в перший же день таємні агенти його дійсно перестріли і збили. Потім через кілька днів його депортували, що по Словаччині, власне, заборонили йому перебувати на її території, а в газеті почало з'являтися дуже багато якихось провокативних
Франциском. І через 8 місяців вона дійсно втілює життєвий план, вона видає готовий збірник поезії Ярослава Коха і обмішується. Екон Бонді написав після смерті книгу про дружину Коха, написав вірші, який називається «Дні мухомори», про те, що людина може з вільчих наїстися мухоморів і наступного ранку може попинитися на тому світі. Цей вірш «Дні мухомори» став однією з найвідомішою піснею групи «Зеплеска» Кирилом Зеленьов з профіномом групи власне чеського зібрав 80-х років. Generace Václava Havla, což je generace rodičů
byli to lidé, kteří se třeba narodili za druhé světové války, nebo za druhé světové války do 5 let, 10 let, byli to děti, tak se snažili v těch 60. letech úplně přirozeně dohodit tu dobu nesvobody. To znamená, doba nesvobody, to je druhá světová válka a to je období československého stalinismu. Což bylo přerušeno v roce 1968 sovětskou agresí. Takož pokolíně Václava Havla, co pokolíně mojí batky, v časy vlastní kosti namáhali se u nás dohnat te, že vami vtrátili v časy nesvobody, to te, že vami nemohli, či vami nemohli zajímat se v časy druhé světové, či vami nemohli zajímat se v časy stalinismu. I весь ці процеси, тобто ці бажання нас догнати, надолужити, втрачено тривало аж до 68-го року до закінчення Кращої весни. Tady je vlastně ten dodnes důležitý spisovatel Bohumil Hrabal v nějakém novinovém interview prohlásil, přál bych si, aby voda bylo něco stejně obyčejného jako napít se sklenice vody. Цей час письменники виявляється дуже важливим до сьогодні, бо Гомил Грабов сказав одному з інтерв'ю, я би дуже хотів, щоб свобода стала такою звичайною річчю, як, наприклад, напитися води. Я си пам'ятаю, як цей там розговор чекав. Bylo mi asi 19, byl jsem obrovsky radikální. Hrabal mi připadal úplně nemožné, protože já to bylo normálně vycházelo. A až zpětně si uvědomuju, že vlastně řekl strašně důležitou elementární věc. Já v toj čas byl ještě dužo malodý, kdy byl dužo radikální, ty slova Bohumila Hrabala, kdy byl takým jako pokrkovaným, bo to ona taky dužo rozesluhila i tělky zaraz začal rozumět, наскільки важливі слова від того часу. Бо чим ти вкладав? Takže ta generace 60. let, prostě generace Václava Havla, se jaksi nadechovala do svobody, což souviselo nejen jaksi s poezí nebo výtvarným uměním, to souviselo s každodenním životem, ze sexuální revolucí, z módou, úplně ze všem. Historicky ta doba byla přervaná tedy sovětskými tanky a československými kolaboranty.